Більше мільйона гривень зібрали львівські школярі на бойовий літак для повітряних сил України. Актори театральної студії однієї зі шкіл місяць гастролювали Сполученими Штатами Америки з виставою про соціальне сирітство із промовистою назвою «Мама по скайпу» і збирали гроші на благодійність. Нині трупа повернулася до Львова, про те, як акторів зустрічали в Америці та про волонтерські плани дітей розповість Марта Шикова. Наймолодший актор театральної студії, 7-річний Олексій, у своїй дебютній виставі «Мама по скайпу» зіграв роль хлопчика Ваді. Його мама поїхала в Італію, він думав, що що вона там знайшла собі нового чоловіка і хлопчика, і вона не хоче до них повернутися. «Мама по скайпу» – це історія про соціальне сирітство, про життя дітей без батьків, які їх залишили в інтернатах або виїхали на заробітки. Виставі беруть участь 8 акторів від 7 до 14 років. Прем'єра вистави планувалася на кінець лютого, але війна внесла свої корективи, тож «Маму по скайпу» діти показали лише у квітні у приміщенні «Укриття». Був журналіст «Нью-Йорк Таймс», який написав про статтю про цю виставу, що діти в Україні, у Львові, в «Укритті» грають виставу і збирають кошти на Збройні Сили України. І цю статтю прочитав Террі Грейс, це є директор і режисер театру «Айрон Делі» в Брукліні. Закордонний театрал запросив юний колектив на гастролі в Америку. До США з дітьми поїхали батьки, адже їхній керівник та режисер пішов служити у ЗСУ. Я спочатку боявся, а потім не боявся, а потім ми вже закінчили через те, що багато людей, і через те, що це Америка. Дуже багато оплесків і запитань. Я не знаю, там американська мова, я не дуже все розумію. «Маму по скайпу» діти показали у Йонкерсі, Філадельфії, Брукліні, Бостоні та Гартфорді. Виставу грали українською. Для американців був переклад. Театрали кажуть, під час вистави люди плакали, бо історії зі сцени тісно переплетені з війною, яка нині розлучила тисячі сімей. Картинка, вона якось так склалася, особливо для американських ЗМІ, що і для американців, що діти їдуть в Штати, перетинають океан, щоб грати виставу, збирати кошти на Збройні Сили України, там на бойовий літак. В Америці діти збирали цілі зали глядачів. Школярі, розуміють, їздили у США не подорожувати та не просто виступати, а що у них була більш важлива місія. Для них це такий, щось неможливе, тому що от вони підлітки і вони мають зовсім інше дитинство, тому що вони просто там їздять в табори, співають, а ми приїхали і ми збираємо гроші на бойовий літак, щоб купити літак для армії. Вони цього не роблять в свій вік, а ми вже мусимо швидше дорослішати через війну. Юні актори нагастролювали понад 25 тисяч доларів, що за нинішнім курсом більше 1 мільйона гривень. Бруклінський театр, він продавав квитки, і все, що з квитків заробилося, вони перерахували на фонд «Купи мені літак». Так само Бостонський театр. Усі кошти театральна трупа передала у благодійний фонд, який збирає гроші на бойовий літак для повітряних сил України. Ми на етапі, коли ми зібрали близько 430 тисяч доларів еквівалентів в криптовалюті, в гривні, в доларах. Ми вже підійшли до того, що обговорюємо конкретну ціль, конкретний бойовий літак з повітряними силами. Щоб купити бойовий літак, залишилося назбирати ще півмільйона доларів. Дітлахи готові долучитися і вже готуються до благодійних гастролей Європою. Марта Шикова, Євген Радіон, Львів, 5 канал.